Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую, що ви підписались на мій канал. Акція у нас є. Посетители твоей фермы хотят заплатить больше за вкуснейшие местные продукты. Все в ходе событий все посетители фермы будут платить. Так, кто мне націкавить? Так. Посадимо пшеничку. Подивимося, що з містом. Спас-салон, Морозово. Так, ясно. Вона ж той вже не працює. Ясно. Так, ми йдемо у місто. Подивимося, що у нас в місті. Так, готовий. О. Так, зібрати награду. Собрать свободную. Пляжное кафе. Бакалея. Пляжное кафе. Кинотеатр. Так, тут мы нагодовали. Так, по суті діла, у нас тільки одна не нагодована. О, щось попалось. Ух, зараз ми щось посадимо. А ну, подивимося. Так, тут нічого нема. Добре. Давай швидше грузися. Сьогодні щось воно грузиться як. Так, перчик у нас бонусі. Перчика нам завжди бракує. Так. Так. Так, значить, ставимо тоді виробництво. Виробництво ставимо для поросяток. Так, що там з нашим? Як то в мене молока немає? Я не можу зрозуміти. В мене ж молока було завжди багато.
Так, тут не нагодований, тут нагодований, зібраний, тут нагодований, тут не нагодовані два. Ану, дивимося, що у нас тут, що у нас є з пшеницею. А спіонів нема. А як я морозиво коричневе поставлю? Ой, господи. Ну, чи ти визнаєш? О, Боже. Ну. Так. Ну що ж, годуємо наших козликів, наших тварин, усіх. О, коники, не тікайте.
Сьогодні щось виснато. Можу зрозуміти, чому. О, є в нас на той, на циліндр. Шляпки зробимо, щоб продавати. Молока нема. Купили шляпку? Ого. Так, мені треба морозиво десь коричневе дістати. А де ж мені то морозиво дістати то? Так, Мрія нам підлила.